Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги народні депутати, закордонні радники президента та прем'єра Больцерович та Міклаш запропонували Україні план реформ. Я його уважно вивчив і хочу з вами поділитися. Це ж треба так зневажати Україну та українців, так до нас ставитися, щоб запропонувати країні і нашій владі цей план Моргентау, фактично план по знищенню промисловості та економіки України. Я хочу, щоб ви порівняли самі. Почитайте, будь ласка, стратегію розвитку Європи до 2020 року. Почитайте ті 7 флагманських ініціатив і 5 цілей, які пропонуються. Цілі – зайнятість, інновації, освіта, клімат, нова енергетика і подолання бізнесу. Флагманські ініціативи – цифровий порядок денний Європи, інноваційний союз, ресурсозберігаюча Європа, промислова політика в еру глобалізації, нові навички, нові робочі місця, подолання бідності в Європі. Це пріоритети європейської стратегії 2020. Що пропонують нам Міклаш і Больцерович? Може вони беруть цю рамку європейської стратегії і розвивають її для України? Да вони пропонують нам з вами усунути торгівельні подразники у стосунках з Європейським Союзом. Це що? Відмінити мораторій на експорт лісу-кругляку? Вони пропонують підняти пенсійний вік. Замість того, щоб детінізувати економіку і розвинути підприємництво, підняти сьогодні пенсійний вік. Відмінити мораторій на продаж сільськогосподарських земель. Я навіть не буду коментувати. Приватизувати стратегічне підприємство «Турбоатом Електроважмаш». Слухайте, я вчора був на нараді в Міністерстві економіки, та «Укрзалізниця» не знає, як продати списані вагони. Місяцями цим займаються. На «Металобрухт» не можуть вагони продати. А «Електроважмаш» і «Турбоатом» вони можуть продати отак. Отакі от реформатори. Наступне. Пропонують Україні відмовитись від створення інститутів економічного розвитку. Це про що вони кажуть? Може, про експортно-кредитне агентство, яке вчора ми на комітеті фінансово-банківському підтримали? Таке агентство в Канаді створює на рік 60 мільярдів доларів ВВП. 60 мільярдів доларів завдяки експортно-кредитному агентству. Та у нас ВВП країни не набагато більше. Чи може вони тим виступають проти індустріальних парків? Так я вас поінформую, що сьогодні в США створюється найбільший індустріальний парк в світі – Tahoe Industrial Center, 43 тисячі гектарів. Ви знаєте, які там дають сьогодні податкові преференції компанії Tesla, щоб вони там розвивали свою гігафакторі на 3,5 мільярди інвестицій? Вони дають їм податкові преференції понад 1 мільярд доларів. Тесла не буде платити податки 10 років, щоб тільки вони зайшли туди, створили робочі місця і робили інновації. А нам відводять роль сировинного додатку. Так от я думаю, що історична місія парламенту – цього не пропустити і змінити економічний курс країни. Дякую. Дякую, шановні колеги. Час для виступу.